Мешканці звільнених від терористів міст на Донбасі тепло сприймають українську культуру та пісню. В цьому переконалися чернігівські артисти військово-музичного центру Сухопутних військ Збройних сил України. Останній їхній концерт пройшов наприкінці жовтня у Краматорську. Впродовж півтори години військовий оркестр, балет та солісти центру в районному будинку культури виконували військово-патріотичні та сучасні естрадні українські пісні. Було прохання в кінці концерту виконати гімн України. Ми грали гімн України, весь зал стоячи співав. Люди відкривали очі, люди підходили і казали, ми давно не бачили такого концерту, такого щирого концерту про Україну. Мені дуже приємно, що Східний регіон і населення Східного регіону так реагує на нашу українську патріотичну військову пісню. Також для місцевих жителів співав відомий на всю Україну чернігівський співак, переможець 4-го сезону шоу «Х-фактор» Сашко Порядинський. Найближчим часом артисти Чернігівського військово-музичного центру планують здійснити масштабний музичний турне іншими містами Сходу України, звільненими від терористів.